Всім привіт! Я Вікторис. Сьогодні буде огляд про килимок GameBird MP Game Pro. Ось такий великий килимок. Першим на моєму столі з'явився в 2018 році ще ось такий килимок GameBird MP Game Pro S. Це S-ка модель. Розмір S. Цього року я купив розмір L. Ось ви бачите, по цьому килимку на невеличку відстань переміщається мишка для невеликих площ нормально. Що я можу сказати? Мишка просто літає, прошитий з усіх сторін. Дуже раджу, не цурайтесь його. Посилання на товар буде під відео. Підписуйтесь на канал, тицяйте дзвіночок, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться досвідом використання. Буде ще багато нових відео. Слава Україні, до нових зустрічей, хай щастить!